Експресія внутрішнього світу. Так говорить про свою роботу німецька художниця Беттіна Кузель. Німкеня розповідає, що загальної концепції у її мистецтві немає. Намагаюсь передати свої відчуття, емоції, думки, уявлення про людей, які оточують події. Беттіна впевнена, що на життя людини впливають не тільки події, які вона переживає, а й те, що проходить повз. Зараз художниця живе у Брюсселі, а народилася у Східному Берліні. До падіння Берлінського муру у 1989 році її батьківщина була під контролем Радянського Союзу. Пропаганда комунізму була доволі сильна, але я організовувала різні рок-фестивалі та акції, які були заборонені та за які саджали до в'язниці. Коли Берлінської стіни не стало, багато моїх знайомих, теж художників, роз'їхались по різним куточкам і почали займатися переважно творчістю, бо вже не було проти чого боротися. Коли ми стали вільними, зникла головна проблема, проти якої ми раніше протестували. Художниця багато подорожує світом. До України приїхала вперше. Поки що, говорить, встигла побачити лише Київ та Полтаву. Україна нагадує мені південні міста Франції та деякі міста США. Адже тут є простір, є цікава архітектура, і все це разом дає відчуття сучасних міст. Перше враження – українці достатньо гарно та охайно вдягнені, в порівнянні з Європою. Полтавка Анна вже 3 роки навчається у Латвії. До рідного міста приїжджає раз на півроку. З перформансу художниці дівчина зрозуміла. Головне не ставити собі обмеження, яких насправді немає. Які обмежують нас від свободи мислі, дій, або якихось поведінчих норм.